дуже переживаю, бо ми таке робимо вперше. Над цим проєктом наша команда працювала півроку. І це не лише відеооператор і журналіст. Працювали всі, працівники архіву і бібліотеки. Нам всі допомагали. Дуже сильно переживаємо, бо хочеться розказати реальні історії. Це наша історія. Мені було дуже цікаво працювати над цим проєктом. Сьогодні ми підіймаємо тему, яка раніше була заборонена. І ми знімаємо про ці фільми, аби люди знали, що насправді відбувалось в ті жахливі часи. Наша історія – це наше життя, це наші пращури, це наша рідня, яка в ті роки вмирала від голоду страшного. Це дуже болюча тема, для мене це дуже важлива тема. Мій дідусь, будучи священником, на Волині в той час, коли в 39-му лише році туди прийшла радянська влада, але він встиг, так би мовити, від них постраждати. Хто покараний за злочини Голодомору? Ну, хоча б на ментальному рівні, хоча б на рівні державному, де воно було засуджено, були названі злочинці, ну, практично ніхто. Тільки народна пам'ять засуджує. І от такі заходи, як сьогодні. Але ми маємо про це пам'ятати. Ми не маємо плакати постійно, але пам'ятати про це ми повинні, тому що це життя наших пращурів. Ми не можемо його права забувати. І тому я дякую всім тим, хто організував сьогоднішній захід, хто не забуває. Дуже подобаються історичні і документальні фільми, і хотілося б побачити якісь нові сторінки нашої історії, можливо, щось для себе цікавого, нового дізнатися. І щоб про це знали люди, також буду рекомендувати дивитися фільм. Ми щодня торкаємося таких болючих питань, які були підняті сьогодні. Ми як звикли до веселощів, до радощів, ось, до різних корпоратив, розваг. Наші, мабуть, заходи, вони чимось обмежені, а обмежені, мабуть, співчуттям, обмежені болем. І сьогодні, дякуючи Любі Заванюк за запрошення, ми це все відчули. І такі були щирі виступи, що просто дух захоплював.